На календарі 2 грудня настав час дізнатися про події, які вже стали головними. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Тож далі у випуску про таке. Візит міністра на Закарпаття. Висновки про побачене. Розірвані договори. Чому підприємці опинилися на вулиці? Модернізація ДНЗ. Покращення умов для дітей. Інтегруємося разом. Змагання для людей з обмеженими можливостями. Вчора на Закарпаття завітав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Побував в Берегові, завітав у школи, поспілкувався з громадою. Навідався чиновник і на пункти пропуску, а підсумував робочий візит в обласному центрі. На зустрічі із міністром були й мої колеги, які продовжать тему в наступному сюжеті. Українські громадяни мають володіти українською мовою, і це не забаганки міністрів, а перш за все потреба для кожного громадянина, каже міністр закордонних справ Павло Клімкін, говорячи про затверджений закон про освіту. А приклад того, з якими незручностями стикаються люди при незнанні мови, каже, побачив, відвідуючи місто Берегово. Вони кажуть, що декому дуже важко заповнити звичайну податкову декларацію. Коли хтось не може вступити до українського університету або не має шансів на державну службу, ми маємо дати кожному українському громадянину шанс на майбутнє. Цей шанс він може зреалізувати тут, в Україні. Він може зреалізувати його десь за кордоном. Але це його шанс. Не конфлікт, не конфронтація і тим паче не міжнародний скандал. Наразі ведуться переговори з урядом Угорщини, як запевняє Клімкін. Є повне порозуміння. Вони кажуть, що нам дуже важливо зрозуміти, чи буде майбутнє і імплементація закону ефективними для громади. Я теж вважаю, що саме з того кута потрібно розглядати імплементацію закону про освіту. Конкретна модель викладання буде обговорена на громадських слуханнях. Говорив на зустрічі міністр не тільки про світові баталії навколо закону про освіту в Україні. Каже, неприємно вражений після відвідин пункту пропуску Лужанка. Те, що я сьогодні побачив на Лужанці, це звичайно тотальний жах. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. А ще більше мене вразило, я про це сказав спеціально, от просто вздовж кордону проїхати і подивитися. Я не вважаю, що це приватний кордон, це наші медіа це розкрутили, але те, що це створює сьогоднішня ситуація, можливості для контрабанди, звичайно. Пункти пропуску на Закарпатті мають бути приведені до ладу. Прикордонники забезпечені усім необхідним для боротьби з контрабандою, а кордони потрібно розбудовувати та створювати нові. Зараз це ДФС. Але я вважаю, що нам потрібно чітке системне бачення, яким чином ми це зробимо. І нам потрібно більше пунктів, нам потрібна чітка логіка розбудови, нам потрібно, звичайно, говорити далі з Європейським Союзом, але якщо ми не будемо виконувати те, що ми робимо, і не забирати єсовських грошей, то Європейський Союз не буде нам довіряти. Згадав міністр і про невчасно освоєні кошти, які на ці потреби свого часу виділили угорські партнери. У підсумку запевнив, буде сприяти у питаннях розбудови кордонів. А повертаючись до освіти, каже, жодні політичні моменти не вплинуть на закон про освіту, затверджений в Україні, та його імплементацію після розгляду у Венеціанській комісії. Закарпатські митники виявили в пиломатеріалах 100 тисяч пачок цигарок. Сталося це на митному посту Дяково в напрямку виїзд з України. Згідно з поданими до митного контролю товаросупровідними документами, із України в Румунію переміщувалися пиломатеріали з хвої. Працівники митниці провели огляд транспортного засобу та вантажу. Відтак виявлено приховані від митного контролю сигарети, вони знаходилися в дошках. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Цигарки орієнтовно вартістю 1 600 000 гривень, пиломатеріали та напівпричеп вилучено. Підприємців, які роками в Мукачівському замку Паланок продавали сувенірну продукцію, викинули на вулицю. Для когось це був єдиний заробіток, якого тепер в людей немає. Обурені підприємці зверталися і до міської влади. Проте ніякого результату це не дало. Хто приклав зусилля для того, щоб забрати у підприємців практичне останнє, з'ясовували мої колеги. Пані Марія в 90-х працювала в колгоспі зоотехніком. За кілька років жінка пішла в декретну відпустку, під час якої зайнялась виготовленням сувенірів. Згодом це виявилось справою життя, якою займається вже протягом 20 років. Самі виробляємо сувеніри з кераміки, з різьби по дереву.
З 97-го пані Марія продавала свої власні вироби у Мукачівському замку. І справи нібито йшли добре. Доки в травні цього року жінці та її колегам по бізнесу не наказали покинути територію і розірвати договір оренди. Мовляв, в замку планують робити реконструкцію. Ніяка реконструкція не проводиться, нас просто вигнали, а музей як залишився, так і залишається. Ніяких ремонтних робіт не проводиться на даний час. Таким чином, 11 підприємців, які роками торгували в замку сувенірами та іншою продукцією, опинились на вулиці. Нас 11 підприємців на замку платило замку кожного місяця десь в пределах 75 тисяч оренди тільки замку. Я вже не рахую, що ми платили налог у міськвиконком від цих підприємців. Ми держали, скажімо так, робочі місця, скажімо, чоловік 15 мінімум то у нас працювало. За словами вже колишніх бізнесменів, ніяку реконструкцію в замку не проводили, а їх місце вже облюбували інші торгаші. Ну і з неофіційних джерел нам стало відомо, що в замку, окрім офіційної орендної плати, людям пропонують сплачувати ще й по 500 доларів з торгового місця, так би мовити, на потреби керівників Мукачева. Ну і нібито займається вирішенням цих питань Мар'яна Дерев'яник, головний спеціаліст відділу планування доходів бюджету, грошового обігу, цінних паперів та питань нових форм господарювання фінансового управління. Так це чи ні стверджувати не беремося, власне, більше про це знають причетні до справи. Відкривається то. Точка, я чув, вже нова, яка є, йшла не. Я знаю, що якщо точку відкривати, якусь торгову на замку, то треба мати, де це ж якась процедура повинна бути. Має бути конкурс, має бути, як це положено, це по юридичній основі. Ніхто нічого не знає, але точка відкрилась, поки на даний момент вона ще не робить, але вже товар вже там. Підприємці вже кілька місяців оббивають пороги міської ради, але результату поки жодного. Нам обіцяли будиночки, обіцяли місця. В тому магазині, де я орендувала, тепер відкривають свої магазини. Хоча нам, коли ми освобождали магазини, нам казали, що там будуть музеї. Я так знала, що в нас там музеї. Не захотів розмовляти директор замку і журналістами М-студіо, сказавши улюблену фразу працівників міської ради «Пишіть запит». Будь ласка, давайте офіційний запит, я на всі питання вам відповім. Ну а поки підприємці чекають будь-якої відповіді від керівництва замку та міської ради, намагаються реалізувати товар при дорозі у підніжжя архітектурної пам'ятки. Чому саме тут? Адже вся продукція в них тематична, про замок, і продати її інде вкрай складно. У мене товара десь на 400 тисяч стоїть, і я на даний період його не маю ніде реалізувати. Але й тут спокою продавцям не дають. Встановлені на бастіоні камери все бачать. Не встигають люди розкластися, як одразу приїжджає муніципальна міліція. Не встигаю розкластися, вже муніципальна поліція, вже замдиректора Синявський визиває їх і прямим текстом говорить, щоб нас звідти виганяли. І поки я не складуся, доти вони від мене він не відстають. От пані Наталія вже сплатила за це не один штраф, другий адмінпротокол муніципалів планує оскаржувати уже в суді. На нас викликали муніципальну поліцію неодноразово, один раз я ж сплатила штраф, а тепер другий. Ще не знаю, адмінкомісія має бути, а як воно буде, я не знаю. Якщо зараз адмінкомісія вирішить, що я маю сплатити штраф, я буду подавати на них суд. А суд, за словами юристів, подавати все-таки потрібно, адже штрафи муніципальна міліція виписує незаконно. Буду вынужден рассекретить решение судьи Куцир, которое было вынесено еще 6 октября. Я могу сказать, что на сегодняшний день все протоколы, которые составляет муниципальная милиция, незаконны. Это следует из статьи 255, часть 2 Кодекса об административных правонарушениях. Там написано четко, что осуществлять такие функции, как составлять протоколы, может быть только посадова особа, уполномоченная на это выконавчим комитетом. Сотрудники муниципальной милиции до посадовых особ у нас никак не дотянут. Потому что это муниципальное создание, там даже само по себе название говорит, что коммунальное предприятие. А в комунальному підприємстві є работники. Нагадаємо, муніципальна поліція отримається коштом платників податків Мукачева, в тому числі і таких дрібних підприємців, як героїні нашого сюжету. Вже на наступний бюджетний рік муніципали на своє утримання просять щонайменше 7 мільйонів гривень, аби воювати з тими, хто їх утримує. У Берегові за підтримки уряду Угорщини та співпраці із Закарпатським угорськомовним педагогічним товариством оновили 3 дитячі садочки. За 2,5 мільйони зробили капітальний ремонт приміщень, закупили нові меблі, сантехніку, харчоблоки, оргтехніку тощо. Більше про реалізацію міжнародної програми розкаже Алла Легаза. Мені любиться.
Василько вже встиг оцінити ремонт приміщень дитсадку, який він відвідує протягом року. Нещодавно в ДНЗ номер 5 санаторного типу завершили капітальне відновлення. Як каже завідуюча закладу, тепер дитсадок не впізнати. В нашому навчальному закладі було проведені такі роботи. Повністю поміняли дах, утеплення фасада зробили, тоді оновлення було ванної кімнати, ремонт харчоблоку. І поміняні підлоги, і декілька поміняні нам старі мебелі. Хизується капітальним ремонтом приміщень і в ДНЗ номер 6. Тут так само провели повну заміну всього – від сантехніки до харчоблоку. Об'єм робіт був доволі обширний. Це була заміна вікон, устаткування на кухні, пральня. Було закуплено твердий інвентар – це столи, стільці, шафи, лавиці і ліжечка з матрасами. Ну і, звичайно, було деякі зроблено роботи малярні. А в дитсадку номер 18 не можуть натішитися новим меблям. На капремонт цього навчального закладу витратили чи не найбільше коштів. Нам робили фасад садика, вони утепляли. Усі 4 групи ми придбали нові меблі. Це все-все у нас нове. Харчоблок нам зробили. Всього не перерахуєш. Зробити такий великий і дороговартісний об'єм робіт вдалося завдяки програмі «Розвиток ДНЗ у Карпатському басейні», що втілюють завдяки успішній співпраці із Угорщиною. Така програма була створена з самого початку 2017 року. Програма створена урядом Угорщини, і справа йдеться про учбових закладів Закарпаття, всього Закарпаття. Дякуючи цієї програмі, ми можемо швидше відремонтувати всі об'єкти соцкультпобуту нашого міста, в першу чергу закладів освіти. Звичайно, ремонти потребують більшість дошкільних навчальних закладів міста. Але комісія, оглянувши ДНЗ, обрала ті, що потребували відновлення найбільше, каже методист Тамара Арефій. Вийшла комісія, яка обслідувала всі заклади і вибрала ті, які найбільше потребують у ремонті. Прийняли спільні рішення щодо раціонального, правильного і найбільш потрібного проведення покращення матеріальної бази у навчальних закладах освіти. Вартість робіт у трьох навчальних закладах сягнула 2,5 мільйонів гривень. Зокрема, садочок номер 5 – понад 800 тисяч гривень, садочок номер 6 – до 400 тисяч гривень і садочок номер 18 – понад 1 200 000 тисяч гривень. Також ці садочки отримали відповідну оргтехніку та інші презенти. Міський голова переконує, на цьому співпраця із міжнародними партнерами не завершується, а її плоди можна буде оцінити вже незабаром. Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами України. Почесне звання «Заслужений працівник України» присвоєно Шепеті Володимиру, художньому керівникові самодіяльного народного ансамблю пісні і танцю «Лісоруб», будинку культури селища Великі Бички Врахівського району. Почесне звання «Заслужений артист України» присвоєно Садварі Яні, солістці заслуженого академічного Закарпатського народного хору Закарпатської обласної філармонії. Почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» присвоєно Созанському Володимиру, старшому тренерові і викладачу Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. У Рахівському селі Ділове почали капітальний ремонт однієї з будівель місцевої школи. Наразі вже встановили нову покрівлю шкільної майстерні, тож уроки трудового навчання проходять вже під надійним дахом. Наступний етап робіт – встановлення нових вікон. Можливі ці роботи стали завдяки державній субвенції, яка надійшла за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Тему продовжить Світлана Комлєва. Зараз учениці Діловецької загальноосвітньої школи опановують нові для себе навички. Вони вчаться працювати на швейній машинці. Під чуйним керівництвом вчителя трудового навчання у школярок все вдається. Сподіваюся, що колись я буду схожа на свою бабусю, буду швея. Шестикласниця Ельвіра до Ділового переїхала з родиною рік тому з міста Харциськ. Дівчині тут подобається, каже, з'явилось багато друзів, у місцеву школу ходить з великим задоволенням. На цьому року я навчилася шити на машинці, пробні строчки. Мені дуже подобається цей предмет, тому що в нас дуже добра вчителька,
Ми вчимося дуже багато, для себе пізнаємо. Ми тут готуємо, наприклад, ми недавно готували гарячі бутерброди, салат, борщ. Уроки трудового навчання школярки люблять найбільше, переконана учитель Ганна Ангер. Каже, такі заняття для дівчат вкрай потрібні. Сьогодні в нас був перший урок по вивченню будови швейної машини. І тому, аби діти, наприклад, бачили, як вони виконують строчку, вони спочатку її виконують на листку без ниток. Це називаються вони пробні строчки. Дитина піднімає на світло і бачить по отворах рівність строчки. Все, що виготовляють дівчата на уроках, можна побачити на поличках, а також у шкільному музеї. Хизується вчитель і роботами своїх випускниць. Ось такі весільні рушники вишили 11-класниці. Не менш цікаві і інші роботи школярок. Це є зразки, за якими діти виконують свої роботи. Ну, а це допоміжні стенди. Діти вивчають волокна, діти вивчають види одягу. І тут є розвиток одягу від первісних накидок і до цих пір. Створили у майстерні і міні-експозицію різних видів вишивки. Мені прийшла ідея, що аби діти бачили те, що предки їх робили, я почала збирати ці виставки старі. Ну і за рахунок цього діти вже щось доносили. Та дівчата люблять не лише шити чи вишивати, а й готувати. Такі заняття теж передбачені програмою. Це у нас електрична плита двохкамфорна, електрична духовка. Ну, тут є посуд весь, який нам необхідний. Бачите, тут вони все, весь посуд є. Тут є млинці, там салати різні, починаючи із сирих овочів, закінчуючи вареними різні види салатів, тому що є там у нас є бутерброди, салати і страви з круп і макаронних виробів. Запіканки різні. Уроки трудового навчання проходять у шкільній майстерні. Це окрема будівля неподалік школи. Днями тут завершили перекриття нового даху. Це приміщення фактично існує із 60-х років. Воно монолітне, хороше, і нам було шкода, що воно має пустувати. І фактично дах, як ви бачите, поміняний. Він протікав, а зараз з допомогою нашого народного депутата Василя Васильовича Петьовки, який посприяв нам у виділенні коштів і виділенні субвенції із Кабінету міністрів, ми зуміли перекрити це приміщення. Старий дах протікав. Як наслідок, мокли стіни та стеля. Зараз дощі майстерні вже не страшні. Наступний етап робіт – заміна вікон та дверей. Все практично ми вже доробляємо. Думаю, протягом тижня то вже буде все закінчено. За кошти сільського бюджету ми практично нічого не можемо зробити, бо в нас їх, так би мовити, немає. Всього на ремонт шкільної майстерні було виділено 185 тисяч гривень. Посприяв у виділенні державної субвенції народний депутат Василь Петьовка. Ще одні роботи, на які з нетерпінням очікують в школі – будівництво нового спортивного залу. На Закарпатті впродовж року 19 дітей заявили про насильство над ними в родинах. Минулого року таких звернень було тільки 7. У всіх цих випадках поліція перевірила надану заявниками інформацію та притягнула до відповідальності їхніх батьків. Минулого року діти заявляли про моральне і фізичне насильство над ними. Більше як в 2 рази рідше. Правоохоронці наголошують, що у жодному із випадків дітям не було нанесено серйозних ушкоджень. В 12 із 19 випадків насильство над дітьми вчиняв батько. У 3 випадках – мати, і в 4 – старші брати та сестри. Закарпатець з подругою поїли людей клофеліном, після чого грабували людей. Житель нашого краю раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення пограбування та втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. У помешканні чоловіка правоохоронці вилучили таблетки та квитанції з ломбардів, куди він і здавав вкрадені речі. Вони скоїли близько 10 розбійних нападів. За цим фактом розпочато провадження одразу за кількома частинами статті 187 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Розбій на Закарпатті. Вночі чоловіка жорстоко побили та пограбували. За фактом розбійного нападу в Нижній Апші поліція розпочала слідство. Як з'ясували правоохоронці, 40-річний житель села Нижня Апша наніс 37-річному мешканцю Виноградова тілесні ушкодження та відібрав у нього 2 мобільні телефони та гаманець, у якому були 3 тисячі гривень і 1100 доларів США, 2 банківські картки і документи. Загальна сума збитку склала 50 тисяч гривень. Потерпілого з множинними травмами
травмами голови госпіталізували до лікарні. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Групи реагування патрульної поліції Закарпаття за 11 місяців виявили та задокументували 1212 водіїв, які керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. У листопаді було зафіксовано 80 таких випадків. Правоохоронці склали адміністративні протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На кінець року почала простежуватися тенденція зниження кількості нетверезих водіїв на дорогах. Найрезонанснішим за останній час випадком керування на підпитку стало ДТП в селі Калини Тячівського району. Там водій наїхав на жінку та зник з місця пригоди. У поліції закликають не сідати на підпитку за кермо. У Великому Березному зник учень професійно-технічного училища Туба Томаш. Поліцейські з'ясували, що 17-річний юнак проживає у гуртожитку навчального закладу. Його мати, з якою він час від часу підтримує зв'язок, позбавлена батьківських прав. Востаннє, 28 листопада, хлопця бачила саме вона. З того часу розшукуваний неповнолітній на зв'язок з рідними чи друзями не виходив. Його зріст 170-175 см, худощавої тілобудови, волосся коротке русе. Очі карі, обличчя овальне, ніс широкий, прямий. Особлива прикмета – на ліктьовому суглобі мав татуювання у вигляді медичної кардіограми. Кому відома будь-яка інформація, просять телефонувати на лінію 102. Сприяти інтеграції дітей та молоді з інвалідністю у суспільство – це одне з пріоритетних завдань сьогодення. Ми вже розповідали неодноразово про інклюзивну освіту, а нині поговоримо про спорт. На Тячівщині дітей з обмеженими можливостями намагаються залучити до занять настільним тенісом. Про результати розкажуть мої колеги. На Тячівщині реалізовують проект «Інтегруймося разом». Дітей та молодь з обмеженими можливостями залучають до занять спортом, а саме настільним тенісом. Групи, до яких набирають юних спортсменів, комбіновані. Тобто різниці між дітьми здоровими та дітьми з певними фізичними вадами не роблять. Всі займаються разом. З цими діточками легко працювати. І так як у нас у Тячі вже в районі ЮСШ була група з настільного тенісу, ми таких діточок вирішили не ділити, щоб ці діточки займалися в місті. Реалізовують проект за грантові кошти. Вже закуплено обладнання та інвентар для занять настільним тенісом. За підтримки проекту «Дійсно разом 3.0» було у нас надані фінанси для того, для закупівлі тенісних столів і інвентарів. Це проект був реалізовується ще. Він кінець його реалізації має бути десь весною, кінці весни. Завдяки проєкту тенісні столи були закуплені, обладнання для настільного тенісу, для професійної гри в настільний теніс, щоб ми могли наших діточок відправити на змагання. Мета проєкту очевидна – зменшити психологічні бар'єри між дітьми та молоддю з обмеженими можливостями зі своїми ровесниками. І не лише під час гри в настільний теніс, а й в повсякденному житті. Батьки та рідні таких чад на нещодавніх змаганнях у Тячеві мали змогу побувати і на тренінг-бесіді, де обговорювали необхідність інтеграції дітей та молоді з фізичними вадами у суспільство і постійного контакту з однолітками. Хоча вони і так це розуміють, тому і відвідують подібні заходи. Коли багато діток, вона більш розкривається, вона, їй то подобається. Ходимо на плавання, ходимо на теніс. Зараз сьогодні трошки участвували у волейболі. Дуже хотілося б, щоб багато діток побачили це, може їхнє здоров'я покращиться. Таким дітям важливо займатися, щоб вони спілкувалися, щоб були в місті. Ну, можу сказати, чим найчастіше би було, тим найкраще би було для дітей. Просто вони вдома, в домашніх умовах, як се каже, замкнуті такі від таких дітей. Ну, а так коли спілкуються, то все одно час має проходити. Якось дитина себе чувствує вже не таку, як має, як другі діти. Що має добре би було частіше. Я дуже задоволена, що у нас у місті рік тому назад зробили секцію для інвалідів дитинства. Максим з задоволенням ходить, сам собі всі речі складує, і для нього дуже важливий цей теніс, він його дуже любить.
Діти ж радіють, є змога побувати на великій спортивній арені і, що найголовніше, не в якості спостерігача чи вболівальника, а безпосереднього учасника змагань. Подобається. Бо люблю плавання, теніс. Я так перший раз граю, ще не бачила такі спорти. Але мені це подобає. Такі проекти сприятливо впливають не лише на дітей з фізичними вадами. Їхні однолітки мають змогу пересвідчитися, що відмінності між ними, якщо і є, то не настільки суттєві, щоб заважати займатися спортом, а тим паче спілкуватися. У селі Поляна Свалявського району проходять збори юніорської збірної України з важкої атлетики. Закарпатські спортсмени цьогоріч також стали членами команди. В якому форматі відбуваються зібрання та про спортивні будні і тема мова в наступному сюжеті. 18-річний Юрій Машко займається важкою атлетикою ще з 8 класу і може пишатись тим, що є членом юніорської збірної України. Цього року на чемпіонаті України шкіл ШВСЕ та у турнірі Ігоря Рибака виконав норматив майстра спорту України. Я дуже довго до цього йшов, тренувався, отримав травму, був, потім залікувався, не міг коліно вилічити, але потім якось реабілітувався і пішло. Найважче була підготовка, переживання перед. Все-таки морально важко. Коли ти йдеш на такі вже нормативи серйозні, то вже морально важко. Наразі у селі Поляна проходять збори юніорської збірної України з важкої атлетики. Цього року членами команди стали і закарпатські спортсмени Мешко Юрій та Владислав Безик. Є два спортсмени зі Сваляви, тої Закарпатської області. То Мешко Юрій, який виконав майстера спорту, норматив недавно в Харкові, студент Свалявського коледжу. І Безик Владислав, він є кандидатом у збірну дорослу України, теж який учасник був на чемпіонаті Європи, став зайняв сьоме місце. Тренування та дотримання режиму – ось що допомагає спортсменам бути у формі. Як каже тренер, основою режиму для важкоатлета є сон. Збори – невід'ємна частина важкоатлетики. Збори йдуть у середньому 20 днів, по 2 тренування в день. Ну, крім неділі. Основа режиму сон, правильні тренування, перегляд до тренера, ну і, звичайно, харчування. Зранку 8:30 зарядка, потім 9 сніданок, потім тобі дають там годину-півтора відпочити і на тренування. Тренування відбувається десь час-півтора, ну, 2-3 вправи за тренування. Всього тренування день 2, вівторок, четвер, субота, тренування плюс ігровий час і плюс сауна. Постійні тренування не мають заважати і навчанню, переконані спортсмени. Вдячні вчителям за розуміння та підтримку молодих талантів. Після тренування беруть книжки, вчаться, пишуть конспекти, здають в інтернеті. Багато хто, ну, наприклад, цьому Мішку Юрі, майстру спорту України, технікум, допомагає. Тобто йде на уступки, переводить його на якийсь індивідуальний план, він здає екзамени вже не з силовою групою чи заліки, а окремо, бо він є на тренувальному зборі України. Окрім вже дійсних членів збірної, тут тренується і 13-річний Василь Безик, на якого тренери покладають великі надії. Недавно чуть-чуть не вистачило, щоб зняв рекорд України, але не було офіційного старту, щоб його зарахували. На даний момент він є лідером у своїй віковій групі в області. І він був, до речі, у травні місяці на чемпіонаті України бронзовий призер у цій віковій групі до 13 років. Ну, і ще його, я думаю, десь через рік-півтора він вже буде теж у складі збірної України. Хлопець вже ставить перед собою високі цілі. Виграти чемпіонат Європи, виграти чемпіонат світу. Закарпатські важкоатлети переконані, що спорт – це життя і варто ним займатися у будь-якому віці. Припиняти взагалі не треба. Треба тренуватись, щоб хоча б себе підтримувати в нормальній фізичній формі. В Ужгороді до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом громадськість влаштувала акцію, щоб вкотре нагадати про актуальність проблеми та попередити її розповсюдження. Міжнародний день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ми хотіли це знати. Ми хотіли нагадати, що є така хвороба, щоб не оминати людей. Це вам. Щороку кількість хворих на ВІЛ зростає на 20 тисяч осіб. Україна серед лідерів за показниками інфікування. А основні шляхи шаленого зросту з ВІЛ – проституція та наркоманія.
Є певний процент, безумовно, коли передається через кров, через шприци, через різні медичні маніпуляції і не тільки. Але, на превеликий жаль, з 2008 року джерелом інфекції являються, скажімо так, люди, які надають послуги у сфері інтимних послуг. От через них тепер іде. Обличчя наркомана замінилося гарним жіночим обличчям. Тому медики наполегливо рекомендують вести здоровий спосіб життя та перевіряти свій ВІЛ-статус. Хто бажає отримати консультацію чи психологічну підтримку, може звертатися до соціальної служби. У нас є і психолог, і юрист, котрі можуть надати консультацію. А також ми можемо переадресувати клієнта відповідно до його потреб. Чи в медичний заклад, чи в якусь іншу установу відповідно до тих питань, які виникають у наших клієнтів. Під час акції присутні також запалили лампадки та помолилися за померлих від СНІДу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. В Ужгороді пройде перший закарпатський фестиваль пряників. У програмі виставка пряничних будинків та велике різноманіття випічки. Що ще цікавого підготували організатори для гостей і де буде відбуватися фест, розкаже Тетяна Легеза. Затишне сімейне свято. Саме так характеризують фестиваль пряників його ініціатори. Натхнений європейськими традиціями і участю в українських пряничних фестах, Олександр Ляхін вважає, що цей смаколик заслуговує бути також і візитівкою Закарпаття. Щоб взяти участь у фестивалі, потрібно принести пряничний будиночок для створення пряничного містечка. Це перша виставка пряничних будиночків. До участі запрошуються всі бажаючі. Тобто кожен городець може зробити будиночок для створення пряничного містечка. Каже, що взяти участь можуть як заклади громадського харчування, так і пряничні будиночки, зроблені вдома. Робити їх нескладно, відзначає туризмознавець Олександр Коваль. До того ж, на його думку, таке заняття приносить чимало користі. Можливість там 2-3 години часу провести з дітьми у спілкуванні. Да? І це така можливість теж як квест, як освітній момент, да? Коли батьки з дітьми малювати, ну, робити, да, випікати теж треба. Але теж як форма спілкування і, зокрема, освітній аспект. А також на фестивалі гості і учасники зможуть поділитися своїми рецептами випікання цього запашного смаколика. Трохи привідкрив завісу і Олександр Ляхін. Є два основних види – це серцевий і заварний. Заварний він іде з заварюванням борошна, меду і так далі. Серцевий він просто робиться заміз інгредієнтів і вже можна випікати. Далі формуються форми, окремо деталі. Якщо брати, наприклад, такі будиночки, то кожна деталь окремо формується, випікається, потім прикрашається глазурю цукровою і вже після того, як воно висихає, його складають і доробляють ще якісь декоративні моменти. Вже сьогодні бажання взяти участь виявилося у близько 15 учасників. Окрім пряників, на відвідувачів фестивалю чекають і різноманітні розваги. На ярмарку представлять свої вироби порядка 15 виробників цієї продукції, де можна буде придбати ексклюзивні подарунки до Миколая та новорічно-різдвяних свят. Також на ярмарці буде працювати сімейне кафе від руху підтримки закарпатських військових. Локація з медом буде, прянощі, спеції. В програмі фестивалю будуть проводитись майстер-класи для дітей, буде фотозона створена, конкурси для дітей та дорослих. Та найголовніше, що відмічають організатори, це благодійна мета. Кошти, вилучені від фестивалю, підуть на лікування хворої Закарпатки. Свято проходитиме 15, 16 та 17 грудня у Совиному гнізді. Таким було останнє повідомлення суботнього випуску новин. А вже завтра о 20:20 моя колега Вікторія Росул у програмі «7 днів» розкаже про не менш важливі події. Тиск на підприємців з боку міської влади. Як відстояти свої права? Палац культури та аеропорт. Яка доля важливих для міста об'єктів? Добробут громади. Куди спрямовують бюджетні кошти? Знизити смертність на дорогах. Зміни у правилах дорожнього руху. Традиційно тільки хороших новин вам бажаю. В студії працював Євгеній Пасічник. Нехай вам щастить. Бувайте!